Десятикласниця Софія від коронавірусу вакцинувалася у січні. Перше щеплення дівчина перенесла добре. Днями отримає другу дозу вакцини. Я вакцинувалась в прошлом місяці, 19 числа. Ні, не 19-го, 20-го. І, ну, я вакцинувалась, тому що мама сказала, що потрібно вакцинуватися. І 1000 гривень, як би, теж, в принципі, ну... Сіграла. Да, сіграла. І... Вот и как-то пошли в детскую больницу и вакцинировались. Чувствовала себя на первый день, ну, у меня была температура около 37 и больше, а на второй день уже все было нормально. І 7 лютого уряд України офіційно дозволив вакцинованим підліткам оформлювати ковідну тисячу. Для цього в одному із банків-партнерів їм необхідно відкрити картку «Є-підтримки» і подати заявку з застосунку «Дія». Розширився і перелік товарів та послуг, які підлягають під цей проект. Тепер 1000 можна витратити на освітні курси, шкільне приладдя та канцелярські вироби. Софія вже встановила на свій смартфон «Дію» і чекає, коли зможе отримати кошти. Я планую потратить, наверное, на книги какие-нибудь, на канцелярию. Возможно, несколько раз схожу в кинотеатр Шосткинский наш. И все, в принципе. 17-річний шосткинець Іван тільки записався на вакцинацію, тож оформити 1000 найближчим часом не зможе. Однак переконаний, що для студентів ці кошти стануть суттєвою підтримкою. Не знаю, може на поїздки в Київ, в кіно куди-то. Там же зараз розширилось 5 послуг. Можна і курси оплатити, і навчання, і проживання в гуртожитку. Чули? Да. Це для студентів як? Добре? Да, звісно. Що лишні гроші втратити. Вакцинуватися збирається і школярка Сюзанна. Ковідну 1000 дівчина планує витратити на своє хобі. Искусство какое-то, рисування. От рисую, мені пригодились би ці деньги. Спорт так же саме. Підлітки кажуть, зважилися на вакцинацію не через гроші, а тому, що хочуть захистити себе від інфекції. Ковідна 1000 – це лише приємний бонус. Загалом у Шосткинській громаді щеплено понад 36 тисяч мешканців. Бустерну дозу отримали 629 осіб. Олена Бакун, Володимир Користін із Шостки спеціально для АТВ.